У Брюсселі завтра зранку відбудеться позачерговий саміт НАТО. Чого від нього очікувати, розпитаємо у нашої кореспондентки в Брюсселі Олени Абрамович, яка щойно відвідувала прес-конференцію генсека НАТО Єнса Столтенберга і зараз на прямому зв'язку із нами зі штаб-квартири організації. Олено, вітаю тебе. Які настрої в Альянсі? Чи згадувалась миротворча місія, яку пропонує Польща? Так, колеги, насправді так, прес-конференція розпочалась півгодини тому і ще досі триває, але основні ключові моменти генсек уже озвучив, саме тому виходжу до вас на зв'язок саме зараз. Про миротворчу місію не говорили. Важливо розуміти, що НАТО не хоче жодним чином офіційно брати участь у цьому конфлікті, але це не означає, що вона не є на порядку денному. А завтра сюди до штаб-квартири має прилетіти президент США Джо Байден. Як ми знаємо, тут буде позачерговий саміт НАТО. І от є такі очікування, що Байден, коли наступного дня полетить до Польщі, обговорить детальніше, якою може бути ця миротворча місія. Вона не буде під егідою НАТО, але, скоріше за все, це буде під егідою Польщі та інших країн. Деталі зараз не розкривають, але є великі надії, що приїзд Байдена до штаб-квартири НАТО, власне, допоможе трошки, скажімо, активізувати допомогу західних партнерів. Сподіваються, що Байден, наприклад, трошки, скажімо так, вправить мізки деяким країнам, які наразі відмовляються, наприклад, через свою територію транспортувати допомогу, європейську зброю, на територію України. Це такі країни, як Угорщина та Румунія. Говорив сьогодні багато Столтенберг про те, що хоч і НАТО не буде, не має зараз планів там закривати небо чи офіційно втручатися в цей конфлікт. І так само, до речі, сьогодні пролунало ще раз запитання стосовно перспективи членства України в НАТО. І Столтенберг чітко заявив, зараз це не є на порядку денному. Водночас він сказав, що допомога Україні – це найвище питання на порядку денному, що Альянс продовжує допомагати. А він відмовився конкретизувати, як саме, для того, щоб російські пропагандистські ЗМІ не використали це проти України і проти Заходу. Як він сказав, що навіть якщо, наприклад, Альянс оголошує про те, що надасть українським військовим захист від можливої хімічної атаки, це Росія може використати як привід сказати, що навпаки Україна, наприклад, готується чи США до хімічної атаки. Тобто тут потрібно бути дуже обережним із формулюваннями. Але Столтенберг ще раз наголосив на тому, що Захід жодним чином не збирається там нападати на Росію, провокувати і так далі, що допомагають захищатися, що оборонятися – це право України і український народ, українські військові мають право цим скористатися. Також завтра на саміті мають обговорювати збільшення оборонної здатності Альянсу, мають озвучити якісь там нові цифри, тобто збільшують також кількість військ на східному фланзі. Повною мірою Альянс готується до, скажімо так, можливої атаки Росії. Якби цього ніхто не озвучує, ніхто не каже до можливої атаки, але всі розуміють, що очікувати з Кремля можна чого завгодно. Говорив Столтенберг також про використання ядерної зброї. Він ще раз наголосив, що якщо розпочнеться ядерна війна, вона буде дуже короткою і переможців у цій війні не буде. Це був меседж до Росії, і генсек висловив сподівання, що все-таки на такий крок Москва не піде. Тому очікуємо, ще раз кажу, завтра тут Джо Байдена, який має все-таки пришвидшити трошки процес ухвалення рішень тут. Так само нагадаю, що після того, як вранці відбудеться саміт НАТО, Байден поїде на саміт лідерів Європейського Союзу, також ввечері буде Велика Четвірка. Будемо стежити за усім і інформувати вас якомога швидше.